Сучасники порівнювали її з Евтерпою, грецькою богинею ліричної музики та поезії. «Я ніколи не чув такого співу», – пригадував тодішній директор Київського російського драматичного театру Костянтин Хохлов. Здавалося, що вся душа артистки виливається у тужливих звуках. Марія Литвиненка Вольгемут. Слава Україні! Уроджена киянка розвивала талант в музичній школі відомого композитора, піаніста-віртуоза Миколи Тутковського та у новоствореній Київській консерваторії. Акторське мистецтво опановувала під керівництвом самої Марії Зенькавецької. Солістка першого національного професійного театру Миколи Садовського. Вдалий дебют на сцені Петербурзького театру музичної драми. Його високо оцінив сам Федір Шаляп. Далі тріумф на сценах Києва, Вінниці, Харкова, Полтави, Кривого Рогу, Дніпропетровська, Миколаєва, Запоріжжя. В репертуарі 80 різних партій з відомих всім і кожному опер. Наталка Полтавка, Запорожець за Дунаєм, Князь Ігор Кам'яний, Гість Фауст, Казки Гофмана, Аїда, Турандот, Лоенгрін, Тангейзер, Паяці, Сільська честь, Кармен. За декілька днів до смерті, перебуваючи на лікарняному ліжку, Литвиненко Вольгемут почула оперні арії у власному виконанні. Дбайлива медсестра хотіла вимкнути трансляцію, аби зайвий раз не хвилювати народну улюбленицю. Але та з усмішкою відповіла: «Я не журюся, я встигла зіграти все, що хотіла». Марія Литвиненко-Вольгемут. Слава Україні!